У мене був не чоловік, у мене був хлопець, з яким ми 5 років пробули у стосунках. І я розумію, що я 5 років була сліпа. Просто нічогісінько не бачила. Ми з'їхали окремо на квартиру, а вона говорила, що навіщо ви будете окремо комусь десь платити кошти, якщо в мене вільна кімната є. Не так посуду помила, не те зробила, не так замітаєш, пилюка піднімається. Тобто, абсолютно до кожної дії, абсолютно до всіх дій є претензії. І це претензії не поради, а це претензії, ти не така, все не те і все не так. Доходило і до криків, замахування, слава Богу, до побиття не дійшло. Мама прибігає і зі словами каже, що мій сина ще молодий, він з тобою сидіти не буде. Фінансова самостійність дуже-дуже часто тормозить людей піти від тих проблем, жінок, піти від того чоловіка чи від тої сім'ї, де ображають. Це і моя історія. Якщо насильство відбувається і продовжується, воно не перестане бути. І не потрібно себе втішати тим, що та ні завтра щось зміниться. Потрібно зрозуміти, що нічого не зміниться, поки ти сам не зміниш. Я почала себе відчувати вільнішою. І дійсно більш самостійною. Я розумію, що завдяки цьому я керую своїм життям, а не підлаштовуюсь під когось. Я навчилась, раніше, до речі, цього я не вміла, а я навчилась приймати допомогу. Бо завжди це якось мені здавалось раніше соромно. Завжди соромно попросити. Я розумію, що це ж наоборот краще для мене. Я легше почала йти на контакт, я почала якось більше відкриватися. Я думаю, що з кожним роком, з часом я все більше починаю цінувати себе.